Друзі, привіт! Ютуб-канал Active Life, і я, звісно, Тарас Сарик. І так, у минулому стрімі, це було незаписане відео. Звісно, там якість була не дуже хороша, інтернет не дозволяв. І я вам ось в тому місці розказував про кінський перегній. Так культурно скажу, ну, гамно. Так, і багато було запитань. Я навіть здивувався, що вас дійсно це зацікавило. Давайте я відповім на ваші запитання, які ви мені задавали під відео. І так, який це має бути перегній? Чи може бути коров'ячий, чи може бути, наприклад, там курячий, інший? Ні, не може бути, бо тому що просто спори згорять. Я пробував на заячому, на козячому, це все горить. А кінський перегній, він просто суперовий. Тому використовуємо тільки кінські перегній, псилоцибінові гриби значно стають сильніші і значно стають смачніші. Ну, сильніші, два рази сильніші. Далі запитання було, який це має бути перегній? Перегній має бути, який перезимував зиму, морози, одним словом. Якщо 2-3 зими, це ще краще. Обов'язково має бути отак соломою. Якщо хтось думає, що це смердить, насправді це не смердить. Багато хто там казав, на іподромі порозкидай і будеш мати. Ні, на іподромі не порозкидай, бо тому що там на іподромі завжди пригають, бігають. А гриби того не люблять. Гриби люблять спокій, щоб їх не турбували. По-друге, не можна постійно перемелювати. Тобто, якщо я тут зараз спори порозкидаю, і буде постійно тут, як то кажуть, двіжняк, так як на іподромі, гриби рости, напевно, що не будуть. А так, в полі, в тишині, біля дерев, чим більше от перепад таких висот, тим краще. Буду я проводити того року експеримент, буду псилоцибінові гриби в Карпатах, тобто, привезу в Карпати в гори гній, ну, гамно, скажімо так, і в одному місці я застелю так, таку ділянку. Там буде поляна, буде ліс, і розвію спори. І пізніше я подивлюся, чи виростять псилоцибінові гриби. Це будуть мої експерименти, тому обов'язково підписка і на ютуб-канал. Так, вдіваємо рукавицю, і далі були запитання. Які це має бути гній? Зараз все вам покажу. Має бути В першу чергу має бути такий, ну, скажімо, сухий. Тобто ми беремо, нічого тут не смердить, нічого не потрібно, там ригати, як там писали. Тобто чим далі ми туди заглядаємо, там більше отого всьої, скажімо, отої жижи. От. А нам потрібно от взяти отой верхній, який пройшов проморозку, який мав зв'язок з ультрафіолетом, і одним словом, це буде просто супер. Можна от побачити, так? Туди вниз, ну, не закапуємось. Тому що мороз пройшов саме зверху. Ну, одним словом, також можна взяти грибні спори, розвіяти ось тут, і будете мати досить такий непоганий, хороший результат псилоцибінових грибів. Псилоцибінові гриби, вони полюбляють все ж таки какашки, перегні. Але, ну, давайте так, можна так само вдома, так? Вдома так само можна вирощувати. Не обов'язково розсипати, але це дуже важка технологія. А тепер два слова. Мені багато хто пише, каже, Тарас, продай мені псилоцибінові гриби. Давайте так, я є публічна людина. Якщо я десь там вирощую, ну, неважно, да? Ну, вирощую, вмію вирощувати там більш-менш. Ну, є покруче мене професіонали, це спору нема. А це не для продажу. Я використовую це все чисто для наукових цілей. І я не збираюся сідати в тюрму через те, що я комусь там продав. Тому що рано чи пізно мене здадуть. Тому якщо ви мені пишете в коментаріях там через... зі мною навіть зустрічаєтеся, кажете, давай, та продай. Ніфіга. Є дозволені гриби, і я їх продаю. Так, в описі під відео є так само їжовик грібінчатий, так само є.
І мухомор червоний є, тобто пантерний мухомор є, все є. Хто і хто хоче, зі мною через телеграм-канал може зв'язатися. Тому є ота група в телеграм-каналі. Я в телеграм-канал створив для того, щоб ми говорили про псилоцибінові гриби, про інші гриби, але тільки не продавали. Тобто ви можете навчитися, але вітер сильний сьогодні, ви можете навчитися вирощувати гриби завдяки моєму телеграм-каналі. Я не проти, но продавати там не можна. Я не продаю, і ви не продаєте. І тепер я перейду плавно до вирощування грибів і що собою являють спори грибні, що собою являють, скажімо так, паразити, як ми їх ще називаємо. Це є різноманітна плісінь, тому той, хто почне вирощувати гриби, він обов'язково стикнеться різноманітними проблемами. І я зараз ті проблеми вам покажу. Так, переходимо в більш затишне місце, і я вам це все розказую і показую. Сьогодні буде унікальне відео. Ну що ж, продовжуємо. Сьогодні я вам розкажу все про вирощування грибів для початківця, вирощування їжовика для початківця, псилоцибінових грибів для початківця. Все розкажу, все покажу. І обов'язково порівняю плісінь і порівняю грибницю, тобто гриби. І так, поїхали. Гловер. Гловер – це людина, це, наприклад, я, це Петро, Микола, інші, які вирощують гриби. Тому гловером може стати кожен. Це таке блатне слово. Тому в майбутньому у всіх відео я буду завжди говорити слово «гловер». Гловер – це є та людина, яка вирощує гриби. Все, крапка. Далі, що таке міцелій? Так, тут ви можете бачити, я буду показувати вам баночки з міцелієм. Грибниця може бути маленька, грибниця може бути велика. Чим більша грибниця, звісно, тим більше ростуть гриби. Звісно, гриби стають сильніші, але від величини грибниці не завжди залежить сила грибів. Також є перша хвиля, друга хвиля, третя, четверта. Перша і друга хвиля саме найсильніша. Третя, четверта, вона вже слабша. Як в дикій природі, звісно, так само і коли ви вирощуєте гриби. Тобто дика природа, вона відрізняється від нашої, скажімо так, гловерської. Але ми стараємося, так як ми вирощуємо їжовик на продаж, до речі, в описі під відео можна купити їжовик, їжовик грибінчатий, так? Чи зустрічав я їжовик грибінчатий? Зустрічав, скажу так, їжовик грибінчатий, дикорослий, ви не купите в інтернеті, це 100%. Зустрічав навіть коралоподібний. Коралоподібний нічим не відрізняється від грибінчатого. Навіть є отут відео, де ви можете бачити, як я сам особисто знайшов коралоподібний. Тоді багато, дійсно, був такий рік, що було багато їжовика. І я навіть наглості набрався і навіть в банки позакручив. Уявляєте, стерилізував його, ну, коротше говоря, ну, просто в мене його було багато. А, як, друзяки, мені пощастило. Знайомтесь, їжовик кораловидний. Занесений в Червону книгу, але мені начхати, я туди його не заносив. Це є дуже корисний гриб. Він покращує нашу імунну систему. Взагалі, всі наші гриби покращують імунну систему. І цей гриб можна висушити. Якщо вдасться, це дуже мокрий гриб, над ним треба бавитися. І він покращує травлення. Люди, які мають не дуже хороше травлення, він це все покращить. Ось такий він гарнючий. На запах дуже приємний. А на смак, гіркотою взагалі не віддає. Його як відварити? І до картопельки, там, до гречки, хто як любить. Це дуже, це таке смакотіще, щоб можна пальчики облизати. Тому цей гриб, якщо ви десь побачили, і ви там боїтеся, що він червоний книг занесений, ні. Беріть і підкріпляйте свою імунну систему. Далі. Що таке міцелій? Міцелій – це є якраз отой білий пух, так? Оцей білий пух – це є міцелій. В сумі це все називається грибниця, міцелій. Далі – гіфи. Дуже цікаво. Зверніть увагу.
гіфи, вони як щупальці, вони тягнуться, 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 і вони шукають хавку, їжу. Так створено в нашому світі, що ми всі хочемо їсти, і гриби так само, гриби як люди, гриби вдихають повітря, вдихають вуглекислий газ, рослини навпаки. Тому отут щупальці можете побачити, вони тягнуться, тягнуться і шукають зерно. А я насправді обдурив оцю грибницю, і зерно було на початку, а далі я розстелив кокосову стружку. Ну, не, то не стружку, кокосове волокно, так? І він тягнеться, тягнеться, він думає, що там десь буде, от там то зерно буде. Спочатку я дав їжу, грибниця набралася сили, пізніше грибниця хоче далі їсти. Чим більше грибниця, тим більше вона хоче їсти. І вона тягнеться, тягнеться, а там нема. Ну, це було чисто зроблено, от тут ті всі баночки, от то, що я вам показав, це є все чисто зроблено для вас. Це є так само, це псилоцибінова грибниця. Рухаємося далі. Грибниця може бути як маленького розміру, так і великого. Якщо маленька грибниця, от зараз вам показую гриб. Оце є маленька грибниця в півлітровій банці. Тобто, поки оцей гриб не виросте, інші гриби рости не будуть. Ви зверніть увагу, який сильний, мощний один гриб. Я проводив багато експериментів. Ну, на великих грибницях це все, звісно, не так зрозуміло, як на маленьких. Коли ти робиш маленьку грибницю, ти прощупуєш оті всі тонкощі, ти починаєш з грибницею розмовляти, ти відчуваєш її. І, наприклад, якщо є от невеличка маленька грибниця, так, і вона впускає 2-3 плодових тіла, виживає тільки сильніший гриб. Тобто все, як в нашому житті, виживає тільки сильніше. Скільки раз в мене було таке, тобто це не було якби один раз так перевірено. Це було декілька раз. І я тепер можу, як то кажуть, дисертацію захищати і казати так, що, як, наприклад, є грибниця, і там, наприклад, починає рости 3 грибочки, так? Саме найсильніший гриб, сам переважно це є саме найстарший, дивлячись, з яких він умовах. Якщо, наприклад, перепади температур є, гриб це більше полюбляє, тобто вологість. Коли, наприклад, тільки ультрафіолет, тобто сонце на нього світить і сухо, той гриб не виживе. Його, тобто може, наприклад, бути отам один гриб, і тут може бути другий гриб. І це може бути одна грибниця, так? Це наглядним чином. Там той гриб, який має переважно тінь, перепади температури, він виживе. А той, який має постійне сонце, він не виживе. Хоча вони можуть почати разом рости. Все, це значить ми от торкнулися у тої теми. Також ви можете бачити от сині, оці плями сині, це насправді пошкодив спеціальну грибницю. Це означає, що грибниця вже має псилоцибін. Коли от ви бачите, що посиніла грибниця, це означає, що це є дійсно грибниця псилоцибінова. Тому що були в мене такі випадки, коли в моєму телеграм-каналі, до речі, в описі під відео є мій телеграм-канал, де люди можуть завантажувати свої фото, відео і так далі, і запитувати про гловерство. Там є, там, до речі, я вам по секрету скажу, там є гловери, які просто час від часу відповідають. І то їх багато. Знаю тільки їх я. Вони не паляться, вони слідкують за моїм телеграм-каналом, ми з ними спілкуємося. Тому, якщо вас цікавить, ви можете обов'язково написати в моєму телеграм-каналі, запитатися, а що я не так зробив. І, можливо, вам один із гловерів відповість. Можливо, ну я то точно відповім. В межах своєї розпусності. Далі. Є біла так, грибниця, скажімо. Це є білий. У мене такий був випадок, що вже на грибниця, тобто з'їла якби все зерно, тобто утворилася грибниця, і було показано на фото, що от, а чому він не плодоносить? Грибниці потрібно всього-навсього повітря, все. Тобто, ви, коли вирощуєте спочатку гриби, ви робите так, щоб було СО2
вуглекислого газу було більше, ніж повітря. Пізніше, коли вже його кидаєте на плодонос, має бути більше повітря, ніж вуглекислого газу. Це вже нюанси, пізніше я буду вам це все показувати у наступних відео. І один із користувачів завантажив звичайне фото і сказав, а чому ось, ну, в мене нема плодоносу? А тому, що він вирощував білу плісінь. Так, тепер переходимо до класу плісіні. І так, перед вами є грибниця їжовика. Так, перша баночка і друга баночка. В першій баночці ви бачите здорову грибницю їжовика. Зазвичай заповнюється вона на 60-70%, хтось на 80% заповнює. Це чисто заповнено для вашого прикладу, для того, щоб ви бачили, як виглядає грибниця їжовика. До речі, їжовик грибінчатий можете купити в мене в описі під відео. Ось саме найцікавіше, що їжовик грибінчатий має багато корисних властивостей. Так, він покращує роботу нашого мозку. І ми самі гриби, плодові тіла, змішуємо з грибницею, тобто з міцелієм. І виходить досить такий потужний такий препарат. Чому ми так робимо? Тому що є, наприклад, риба і ікра, так? Тобто грибниця – це у нас є ікра, а самі плодові тіла гриби – це у нас вже є, якби, ну, сама риба. Точно так само, коли ви робите чай з квіточок і коли ви робите чай з листя. І багато я можу наводити от прикладів, тому рухаємося ми далі, і я вам показую плісіні. Є плісіні біла, чорна. Ну, всі назви я вам зараз наукові говорити не буду, пізніше я вам це все перелічу в інших відео. Є чорна, біла, зелена, і біла плісінь так само буває різна, і чорна буває різна, і буває, ну, зелену поки що тільки знаю одну. І саме цікавіше, чим відрізняється грибниця від плісіні. Грибниця – це є божественний, як то кажуть, продукт, так? Ну, божественне створіння. Тобто спочатку створюється грибниця, грибниця має досягнути свого певного рівня, тоді вона починає плодоносити. Далі виростає гриб, гриб кидає спори. Це є насіння. Насіння висипаються і починає, ну, розмножуватися. Ну, цикл продовжується. Тому що перше, курка чи яйце, спори чи гриби? Що таке плісінь? Плісінь – це, по суті, паразит. Так, це є той самий антибіотик. Зараз ми можемо бачити в одній банці грибницю, плісінь. І можемо бачити плісінь, яка чорна, плісінь зелена. Ну, ще є біла плісінь. Білу плісінь я сюди вже не заносив, тому що біла плісінь, вона би це все зараз просто-напросто поглинула, і ви б не могли би це все бачити. Чи може побороти грибниця плісінь? Так, може побороти. Ось наглядним чином показую. Я спеціально ввів маленьку кількість ввів зеленої плісіні. І як бачите, зерно все обрусло. Тобто, коли обрустає зерно грибницею, плісінь вже не нападає. Тобто, плісінь не нападає на грибницю. Тому що грибниця значно сильніша. Ну, якщо плісіні більше, ніж грибниця, плісінь з'їдає грибницю. Це все як в звичайному житті. Сильніший виживає. Грибниця може кинути спори приблизно через там місяць, так, грубо говоря. Від самого початку, тобто спори перші вийшли, і пізніше грибниця розрослася, і тоді гриб виростає, і тоді кидає гриб спори. Ну, приблизно там 3 тижня та місяць, одним словом, головне активувати спори грибниці. Чим відрізняється плісінь? Плісінь кидає спори, тобто плісінь розмножується так само спорами. Плісінь, якщо заводиться, вона буквально на 3-4 день вона вже кидає свої ті спори, плісінь. Тому плісінь, по суті, це є паразит. І якщо хтось думає, що це, ну, медики мені там говорять, це ж антибіотик, це ж лікарство. Ні, це не лікарство. Антибіотик, він вбиває все в нашому організмі. От так само та плісінь. Плісінь просто тупо вбиває. Тому я кожен день контактую з тою плісінню, з тою грибницею, так? І я бачу, наскільки просто грибниця здорова. Тому підсилюємо свою імунну систему лише грибами. І в мене на сайті ви можете купити, до речі, той самий їжовик грибінчатий, ви можете купити порошку
Можете купити його у капсулах, це вже не важливо, як ви там будете його приймати. Ну, далі ви можете червоний мухомор, інші гриби, пантерний мухомор. І багато є грибів, які ви можете купити під час сезону. Ну, звичайно, зараз вже якби кінець. Ну, зараз має початися новий сезон, тому буде нова партія грибів. Обов'язково заходимо в описі під відео, є сайт. Сайт називається activelife.website. Точно так само, як називається мій YouTube-канал. Заходимо в Telegram Trip. Також можна зі мною зв'язатися через мій Telegram, Viber, ну, одним словом, навіть WhatsApp. Так, ще, да, Facebook є. Ну, Facebook трошки тормозить, тому давайте все ж таки через Telegram і через Viber. Так, далі. Той, хто написав мені в приваті: «Тарас, продай мені псилоцибінові гриби», наприклад, в Viber чи в Telegram. Viber ще так, ну, не знаю як, ну, Telegram 100% повністю весь читаємо. Тобто ви спалили себе. Якщо ви таке написали, це зразу означає, що я з вами далі навіть розмовляти не буду, тому що все, ну, я людина публічна. Тобто, ви думаєте, що ви мені написали, і тут Тарас вам продав. Ні, псилоцибінові гриби я не продаю. Продаю я більш інші, більш лікувальні. Так само лікувальні гриби. На сьогоднішній день пантерний мухомор так само дозволений, тому можете в мене купити пантерний мухомор. Він так само відноситься до сильних психоделіків. Червоний мухомор – це легенький психоделік, тому всі люди, які у мене купили гриби, вони отримують пізніше 100% підтримку. Якось так. Надіюся, відео було цікаве. Я розумію, що довге, але якось так. Так, в наступному відео я це все буду більш так науковому розказувати. Ну, одним словом, не забувайте підписатися. Телеграм-канал, купуючи мене, ви підтримуєте мене. Тому всі покупці, які у мене купили, дуже вам дякую. Звісно, ви отримуєте знижки. Все, поїхали далі.